Федерації. Там, в Ростовській області, зайнялися цеха Шахтинського поліефірного заводу. Очевидці повідомляють, що перед пожежею було чути звук вибуху. З будівлі валить дим. Дим від пожежі видно з будь-якої точки міста. Попередня офіційна причина – коротнуло проводку, але робітники встигли пробалакатися, що був вибух, а вже потім пожежа. Підприємство відкрили менше року, тому завдяки цьому у регіоні мало з'явитися 36 тисяч нових робочих місць. Помилуємося задимленим росіянським небом. Це працювали. Это Косян. Мама остался живой. Завод. Или прилетело, или что-то взорвалось. Вон. Ну вон какие-то следы. Что за следы? Ничего себе, что-то взорвалось. Прям был такой бах, а потом он дым.